Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні ми маємо молитовне зібрання, в п'ятниця, як обично, маємо день поста і молитви. І тому ми більше слухаємо Слово Боже, і молимось, менше сьогодні співаємо. Видать, апостол Павел Каже, що ми були мудрі, каже дорожа временем, тому що дні лукаві, дорожити часом, дні бо лукаві. Давайте ми будемо дорожити тим часом, який дає для нас Бог. І кажуть, вот тепер врем'я благоприятне. Вот тепер День спасіння. Сьогодні час благоприємний, і сьогодні ще день спасіння. А завтра ми не знаємо, що буде. Так що хай Бог благословить нас дорожити цим часом, в якому ми живемо. Читає два місяці з Божого Слова, і ми трошки порозуміємо, і будемо мати ще молитву. Биттє 32 розділ і 24 верша. І остався Яков один, і боролся ніхто з ним до появлення зари. І увидел, що не, не удалюється его коснулся состава бедра его и повредил состав бедра у Иакова, когда он боролся с ним. И сказал, отпусти меня, ибо зашла заря. Иаков сказал, не отпущу тебя, пока не благословишь меня. И сказал, как имя твое? Он сказал, Иаков. И сказал, отныне имя твое, тебе будет не Иаков, а Израиль, ибо ты боролся с Богом и человеку одолевать будешь. И читая другое место, Открытие Яна Богослова, 3 розділ, роздел, 1-я верша, Писание до Сардийской церкви. «И ангелу Сардейской церкви напиши, так говорит, имеющий семь духов Божьих и семь звезд, знаю твои дела. Ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Бодрствуй и утверждай, прочее близко к смерти, ибо я не нахожусь, чтобы дела твои были совершенны пред Богом. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя, как вор, и ты не узнаешь, который час найду на тебя. Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не оскорнили одежды своих и будут ходить со мной в белых одеждах, ибо они достойны. Побеждающий облечется в белые одежды и не сглажи имени его из книги жизни и исповедуй имя его пред отцом моим и пред ангелами его. Имеющий ухо слышать, да слышит, что Дух говорит церквям. Ви знаєте історію за Якова, я думаю, що знають навіть наші малолітні діти. Коли цей час Бог загорив до Якова, Який знаходиться в домі Лавана, в нього вже багато дітей, в нього жінки, в нього дуже багато скота, Бог його там благословив. І одного разу з'являється, йому Господь казав, Яків, встань, іди в землю, на родину твою, і я буду з тобою. Встань, Яков, покидай вже це місце і повертайся назад на свою родину. Я буду з тобою. Господь не сказав, як, як Господь буде з ним. Господь казав, що у тебе все буде хорошо, все буде благополучно, що я буду передійти без всяких трудностей, і переживань, не казав йому Бог. А каже: я буду з тобою, но встань і повернися в землю, з якої ти вийшов. І як він пішов. І коли йшов дорогою вже, ще раз коли в нього дітей багато, малолітні, жінки, служанки, багато скота, і принесли йому вістку. Яків, навстрічу тобі, іде брат твій Ісав. І злякався яків. Але не один Ісав йде, а з ним 400 воїнів ворожоне, Понятно, що не з добром йде Ісав. Ісав згадав, як то колись Яків обманув його, як чіткость взяв пірородство, як неправду взяв благословення, яке батько приготував для нього для Ісава, а як і прийшов і обманув свого батька взяв це благословення. І звісно, Ісава, довгий час було це зло в його серці, а тепер йде на встречу Якова. Не просто так, а з воїнами, з 400 воїнів. І злякався Яків. Звісно, ти не свою мудрість, москати, хитрість употребляє Яків, розділяє всіх своїх дітей, жінок, розділяє на стани і відправляє подарки для Ісава. І Біблія каже, коли він перевів через поток, всі перейшли, він залишився один, то Біблія каже, залишився Яків один. І коли він настався один, це було якраз один на один з Господом. І Яків починає боротися за благословіння. І Господь каже, як відпускай вже мене, бо зійшла заря. А я кажу, ні, Господь, не відпущу тебе, поки не благословиш мене. Як я розумів, перейді опасность. Господь, ти мені сказав, встань, йди в цю землю, з якої ти вийшов. А ти не сказав, що переді буде опасно, що вийде брат мій з вояками, вооружений, щоб її стрибити мене, вбити мене. І тому страх напав на Якова. Не відпущу тебе, Господи, поки ти не благословиш мене. Сьогодні тобі мені потрібний, сьогодні благословіння мені треба. Як часто ми, люди, буваємо, подібно. Тоді, коли трудності, переживання, коли скорбі, коли дійсно якась тривога в серці, то я приближаюся до Господа, тоді ми взиваємо, Боже, поможи без викону положення. Так тепер Яків, злякався, яків. Боровся до появлення зари. Я спроки відпусти мене, бо вжди, заря, Не відпущу, поки не благословиш. Я сподіваюся питання: а як ім'я Твоє? Звісно, був той час, коли батько задавав йому це питання. А хто ти, скажи, будь ласка, тому що голос, я чую, голос Якова, от руки руки Ісава. Я я, я Ісав, син твій, благослови мене Батько, Обманувся свого батька. Ну тоді, коли Господь я питає я там, в тій боротьбі, як і відкритко каже, як і признається, я Іаків, але благослови мене. Я той, хто я є, насамчелі. «Господи, я перед тобою на когось не перед Ісавом, не перед Ісаком батьком своїм. Перед тобою, я Яків». Видав, в Ізраїлі ми читаємо старозитнє, імена мали своє значення. І дуже багато іменників мали глибоке своє значення. Що значить «Яків»? Це я хитрий, я обманщик, я обманув свого батька. Але я нуждаюсь в я Яків. Коли в цей час немінь поверталися назад з полімовіцьких в свою землю. Ізраїль зустрічають її люди з радістю, на повернулася, а Наємін звертається до їх і каже: Не називайте мене тепер на Чому? Бо на це означає приятне, Назвіть мене марою, тому що горька я, тому що пережила біди багато, скорбі, похоронила чоловіка свого, синів своїх, тепер ні з чим повернулася назад, на свої поля, в свою землю ізраїльську. Ви знаєте, мало значення. Наємінь, приятна, амара це горькая. Мої час. Імя це мало своє значення, вынути із води, витягнути із води, це Мойсей. І що значить безславие. Коли родився Іхавод, то сказала ця невістка или священника, назвіть, каже, іховод, що значить отошла слава от Ізраїля. Петров час імя Петр, що значить камень, насилкам камінь не церкву, і вратата не одолеє її. Кожне імя час мало своє значення. І тому Господь запитує, а як твоє ім'я, моє ім'я. Яків. Кожен з нас має своє ім'я, яке давали нам батьки. І, звісно, не без причини, комусь понравилось. останнім часом, дуже часто батьки називають біблійними іменами. І це нормально, і в мене так само є. Є Ровім, є Йосип, є Вінямін. є ці біблійні імена. Але знаєте, чи це саме ім'я зробить цього чоловіка таким славним, благословенним, прекрасним, чи ні. Чи чоловік робить ім'я своє, знаєте, славним? Звісно, чоловік, його життя, його поведінка робить своє ім'я славним. Коли я приїхали до Америки, родився наш перший Вова, ми стали з дружиною говорити, як назвемо його? Ваня, давай назвемо Володію. Тому що в мене два володі, друга пастира церкви в Новолинську. Тут є Володя, який уїхав в Кентакі, друг мій. Давай. Ми виділили жеребки і так вийшло точно Вова. Назвали Вовою. Для кожного імені є якась своя історія. Чому ми так називали своїх дітей? Імена. І нам подобаються ці імена, правда? І тому ми їх називали. На сьогоднішній день я не чув, що в нашому народі слав'янському, а тим більше між християнами, хтось назвав Юдою. Та це було обичне єврейське ім'я. Але і Юда іскоріо спортив ім'я своє. І тому сьогодні ніхто не називає ім'я Юдою. Чому? А тому, що поступок його і змарнував його ім'я. Нормальне було єврейське ім'я, але сьогодні ніхто не називає. Як твоє ім'я? Моє ім'я Яків. признается. Итак, я прочитал место Слова Божье послание до Сардийской церкви. Харе, и ангелу Сардийской церкви напиши. Так говорит имеющий семь духов Божих и семь звезд. Знают твои дела. Ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Я хотел бы трошки зупыриться на раз на тему. Вы знаете, сейчас Ми читаємо Сардійської церква, Господь звертається до ангела або до служителя. Тої церкви каже: Ти носиш ім'я. Ти собі взяв таке ім'я, а ти не соответствуєш цьому імені. Ви знаєте, ми читаємо в Антіохії в перший раз. Ученики Христові стали називатися християнами. Чому? Бо послідували за Христом, тому що так стали поступати, як Христос поступав, так вчити, як Христос учив. Діяти так, робити так, як Христос робив. І благословляли, грішники спасали, проповідували Слово Боже. І коли подивилися люди, і Бору, коли вони проповідували, вони були прости, як ніжні, але тим визнавали, що вони були з Ісусом і в Антіохів перший раз, учені почали називатися християнами. Я говорив для нашої молоді, для підростки, коли я був, то я казав, як ваш нам це ім'я християнин не замарати, щоб дійсно воно мало силу, щоб скрізь, де ми є, чи ми в машині, а люди дивилися, це їде християнин. Він не обганяє лишній раз, він не підрізає, він не сигналить там, де не треба сигналити. Він є акуратно. Чому? Бо за кермом автомобіля їде християнин. Коли ми на роботі, наше ім'я має бути християнин. Ви так християни. Розказую, коли одного разу покаюся один чоловік, вже я колись я декілька років тому приводиться приклад. Покаюся один чоловік, був такий стільки він хулітель каже, був з кирнословив Але коли покаюся, помінявся. Ви знаєте, не могли повірити, роботчики працювали з ним, що він змінився. Та він ж такий був холітель. Та в нього через кожне слово каже був, слово, було. Слово. І одного разу вирішили спровоцірувати його. І взяли, накалили металка дуже сильно до красна, коли він хлопнув, потеряв свою колір, положили збоку і кричать: йому там, Діма, принеси той кусок металу!» І він, нічого не знаючи, підійшов, схватив метал і одразу бросив його. Звісно, рука його одразу злізла вся, вся шкура. Він так, я на їх сторону, друзі, так делать нельзя. І на тому все, розумів пішов. Вони подивилися і сказали, Да, ви настоящий істинний християнин!» Чоловік, який переродився, який став новою людиною. Зрозуміли, що вже не робили, як тільки не проживали. Але бачите, він християнин, і тому нічого його не може змінити. І останній момент, останнє спитання. Опалив він свою руку, повернувся акуратно, гарно, тихенько до їх і сказав, друзі, так делати не можна. І вони зрозуміли. Вони вибачалися перед ним. Вони оцінили. Дійсно, вони вважали його, тому що він був настоящий християнин. Чи сьогодні ми являємося настоящими християнами? Ти носиш ім'я. Будь то жив, ка мертв. Ви дайте носити ім'я просто Християнин або живий, а оказатися потом мертвим. І саме правильну оцінку дає Господь. Ми можемо себе оціняти. І кожному із нас каже, ну я вроді тоді хуже. Другіх, та вроді погано, і проповідую непогано, і співаю непогано. Кожен з нас оцяє себе, дає оцінку непогану. Але, дорогі мої, найкращу оцінку, саму справедливу, безкомпромісну дає наш Господь. Так подібно оценяв і той служитель церкви, ти носиш ім'я, так він думав, ка я живий. Але Господь каже, ну ти мертв. Господь дає правильну оцінку. Як важливо нам, щоб нам зробити правильну оцінку, щоб нам стати біля зеркала Божого Слова, щоб нам стати на місця Божого правосуддя і побачити себе, хто ми є на самом ділі. Якщо ми себе обманули. І неправильно, неправильно жили, неправильно поступали, і надіємося, і думаємо, все хорошо, окей, я йду в царство небесне. А в кінці кінців прийшов Господь, і я остався в дверей. Звісно, для мене буде тоді дуже больно. А я подв'язався, а я в собраннях ходив, а я старався співати, а я проповідував. в кінці кінців я оказався недостойним дверей. Ти носиш ім'я, бо то жив. Тобі так каже, що ти живий, а ти мертвий. Дорогі мої, знаєте, в цій церкві було три роди. людей. Одні це ті, які думали, що вони живі, а вони оказалися мертві повністю. Другі каже Господь, каже, бо я не нахожу, щоб діла твої були совершенні перед Богом. Боже і утверждай, прочі близькі близьких смерті. Прочі вже близько до смерті. Ще живі вроді. Так буває інколи, ви знаєте, можна сказати, дуже каже, тяжке фізичне состояння знаходиться в комі, знаходиться в тяжкому состоянии, тільки на життя там, 10%, але людина люди жива. буває, дають тільки 1%, то ще жива, близько и як смерті. І такі були християни, які були близько смерті, но ще були живі, а прочее близько як смерті. Ну, когда були люди, і ми читаємо, ка, прочие у тебе в сардісі є нескільки человек, які не скрыли своїх, і будуть ходити со мною в білих одеждах ібо вони достойні. На є, в любій церкві, яка б вона не була, сардійська церква, який Господь виніс порисання, а така проча у тебе в сардійсті, а в тій церкві є нескільки чоловік, які не стрінили одяг своїх. І вони будуть стоїть ходити зі мною в білих одеждах, ібо вони достойні. І так, я хотів би сьогодні перевірити, що ми перевірили, наскільки ми живі перед лицем Божим. Чи дійсно ми є живі? По чому можемо приділити? Нам треба знати, що дійсно ми живе, щоб каже, тільки живий, проставити ім'я Господа. І тільки той, який живий, духовно живий, ми не говоримо за фізично. От це є смерть фізична, а є духовна. Фізична для християнина це не так страшно, це є переход, і це є життя в життя вічне, А смерть смерті життя, Боже каже. Фізична смерть для апостола для мене життя Христос, а смерть приобретення, причення на боня. І Христос говорив зараз Іоанну на патрусі, а ви тепер напиши блажені мертві, умиряючи в Господі. Нічого страшного, коли покидаємо цю землю і в вічне царство небесне, де немає горе, біди, переживань, скорбі, трудності. Але смерть духовна це опасно. Це є страшно. Смерть духовна це людина вне спасіння, вне царства Божого. І тому, як важливо нам провірити, а чи ми духовно живі сьогодні, і так точно, як ми в цій фізичній житті. Ви знаєте, є деякі признаки живого людини. І так, жива людина вона має чувство, чувство болі, радості, емоції, а мертва не має ніяких чувств. Коли людина лежить мертва, ти її що хоч роби, колини її, говори, поплюж як хоч, що хоч говори, вона не реагує нічого, ніякої реакції. А коли людина ще жива, і сказав якесь слово, і облічив її строго. Людина покрасила. Нормально, що людина жива. Краска ще вийшла на її лиці. Нормально. Вона має свої емоції, чувство має жива людина. А мертва не має ніяких чувств. Ви знаєте, жива людина вона чувствує боль. І Біблія говорить про те, що ми є члени один одного, члени одного тіла. Якщо каже, болить один член, болить все тіло, радується один член, радується все тіло. Оце живі християни. Коли мого брата тривога, переживання, скорбі, і в мене вони ці самі. І я зразу з моїм братом переживаю. Мій брат чи сестра плаче, я з ним плачу. Він радується, я з ним радуюся. У нього прекрасне життя, все хорошо. Йому добавили зарплату, я з ним радуюсь. Не завідую ко. Слава Богу, брат. Ти отримав добру зарплату, отримав хорошу роботу, купив гарний дому, навіть за дешеву ціну. Я з тобою радуюсь, хай тебе Бог благословить. Це живі людини, люди. Не завідує ні-ні. Не так це буває в цьому світі. Як бає з американців, приїхав хорошою машиною, як розказала одна сестра, яка приїхала, мене зупиняє поліцей і задає мене питання. А де ти взяла гроші? Тільки приїхала в Америку, тільки появилася, та купила таку дорогу машину. А яке твоє діло? Ти поліцей, ти задавай питання по суті, по ділові, газавість. І знаєте, дає тільки таке і визиває мене на суд. І на суді. Розказує повністю каже, судді, що було, як мені задав питання. Чому він мені задав питання, за де я взяла гроші на машину? І ви знаєте, каже, сразу, каже суддя, зробив діст каже, ти не винувата, уходь. Ви знаєте, на це реагують в цьому світі. Ми, християни, не маємо завідувати. Живий чоловік радіє з тим, хто радіє, плаче з тим, хто плаче, це настояще. Давайте провіряти. Він має потребу, потребу в їжі і питі, мертві цьому не мають нужди. Він вже нічого не їсть, не п'є. Живий чоловік стремиться до слова Божа. Душа наша, вона нуждається в їжі. Якщо я день, другий раз тиждень не їв нічого, бо не питаюся духовною піщею Словом Божим, значить я вже мертвий. Провіряю йому, що в мене є праг до води живої до Божого Слова, до Духа Святого, до молитви, до того, щоб побути в пості, це живий чоловік. В нього в мене бажання є. Я стремлюся до Господа. Маю нужду, потребу в їжі, духовній їжі. І в питі. Жива людина працездатна. Вона не просто так сидить, не є просто прийшов в собрання, посидів, вийшов на тому все. Вона щось робить для діла Божого. Вона працює, вона відвідує хворих, допомагає бідним, замічає, співає десь хорі, або співає в групі, проповідує. Вона молиться, вона є в молитвій групі, щось робить для царства Божого. Це жива людина. Вона не може так просто сидіти. Хіба що мольнає зовсім, вже інвалід. Ну, якщо ми живі, духовно, настоящі, повноцінні, здорові люди, ми маємо працювати для діла Божого, на неві Божій. Це жива людина. Жива людина вона любить і нуждається в любві. Мертва вона вже, все, вона мертва. Вона не нуждається в любві і сама не любить. Якщо ми живі, давайте провіряти. Дійсно, настоячі, духовно живі, ми любимо братів наших. Люби сестер, устає бажання до тих, хто наші братія і сестри, каже к святим, котре на землі, дивним, к дівним, к ним все моє желання, стремління, спішіть. Він старається бувати там, де мої брати і сестри. Жива людина, вона розмовляє і на все реагує, все чує і все бачить. А мертва не бачить, вона не реагує, вона не розмовляє, але живеє це признаки живої людини. Жива людина росте і розвивається. Якщо ми християни, не ростемо духовно, а знаходимося в духовному младенчестві, з нами щось не порядок, не порядок. ми маємо рости. Далі йде духовний підростковий вік, а потім юноші, юноші сильні, тому що Слово Боже прибуває в вас. І ви рука, лукавого, ви сильні. а потім духовні батьки, познаєте беззначального, знаєте, Господа особисто, Не підказувати. Жива людина, духовно росте і розвивається. Живий, благохають і дають аромати. Ви знаєте, коли взнати буває в Америці, де живе, де мертва квітка, де іскусственна, вони бувають настільки гарно зроблені, що просто не пізнаєш. І ми люди можемо підійти, понюхати, пощупати, і тоді знали, що дай іскусний цвіток. А настільки гарний, як живий, але тільки бджілка зразу приділить. Чому аромати є? І бджілка не те на той мертвий іскусний цвіток. Вона летить тільки на живий цвіток і бере там. Собі нектар, дорогі мої, якщо ми живі, від нас має бути аромати. Живі люди дають життя іншим, обов'язково. А не мертві люди не дають життя. Ми маємо людям проповідувати, маємо вчитися наших дітей, маємо давати життя для людей. Якщо ми даємо життя, значить ми вже мертві. Маємо караждати життя нове на цю землю. Маємо спасати людей. Живі знають, що вони помруть, а мертві не знають. І вони готовляться до смерті. Ми маємо готуватись, маємо розуміти, ми на цій землі в не є. І те, що Павло пере мною проповідував, що прежде всього ми маємо шукати царство Боже. Перше всього, ми маємо пріоритети збрати. Те, що служить нам для спасіння, для царства небесного. Це живі люди, готуються до вічності. Знаємо, що одного разу ми помремо, останемо цю землю, фізично помремо, і будемо в небесах. Це живі люди. Живі люди мають єднання один з одним і з Господом. Ви чуєте, мають комунікацію з Господом, вміють молитися, але вміють і слухати Господа. знаєте, в нас має бути діалог, не просто монолог, що ми постійно всі свої нужди викладаємо, Господі, в мене переживання, в мене потреби. І починаємо говорити. Але живий чоловік вміє якраз з Господом розмовляти. Він говорить свої нужди, переживання, але вміє слухати Господа. І знаю, коли Господь до мене говорить. Коли Господь величи на своє слово, я є послушний голосу Божому. Це живі люди. Вони ще раз кажу: вміють общатися з Господом. Один на один, не тільки в собрання. Видає карантин нас сьогодні оприділив. Дуже багато нам показав. І ми це можемо оцінити. Коли нема собрання, ми не є собранні. А наскільки ми живі вдома? Наскільки ми в Біблії перебуваємо, в молитві перебуваємо? Давайте спитаємо. Це не все, що я прийшов в собрання і разом тут послухав слово Боже, поспівав, помолився, а вдома. Коли я один на один, живий чоловік незалежно, саме немає, карантин, але я і живий. Я вдома маю общення з Господом. Я приклеяю коліна, я молюся, я Біблію читаю, я прибуваю завжди з Господом. У мене є діалог, не просто дари молоді. Я слухаю, що мені говорить Господь. Я і молюся, і Біблію читаю. Через Слово Боже, до нас Бог говорить. А через молитву ми до Господа говоримо. І це може, живий чоловік, то той, хто общається зі своїм Господом. І також друг з другом. Вони люблять мати так само общення з друзями, з братьями. У мене є в завняння йти. Не просто так. Нема можливості, значить, вдома общаюсь з Господом. Але тільки прийшла можливість, я спішу в собрання народу, народу Божого, щоб там проставити Господа. Живі мають боротьбу і перемагають. Мертві вже не мають боротьби. Сотні скучей, різні спокуси в нас. Да, бо ми живі через телевізор або комп'ютер сьогодні. Молоді люди і скушаються, перевіряються через телефон. Ще телевізора не треба, колись говорили багато за телевізор. А сьогодні весь світ лежить в кармані, і тому що живий чоловік має боротьбу, має спокуси. Але він перемагає. Дійсно, це живе людина. І коли він перемагає, коли він знає, яку кнопку можна нажати, а яку ні, куди можна подивитися, а куди ні, яку музику можна слухати, а яку не можна. Це живий, він може розпізнавати, де добре, а де погано. Живі люди бодрствують, вони бдительні. Вони не просто так. Мертвий чоловік не бодрствує, Все. Він же не бдительний, а живий він бдітельний. Він завжди старається старається бути на поготові. В будь-який час може прийти наш Господь. Тому давайте ми будемо провіряти себе, чи дійсно я живий, я перед лицем Божим чи, не, чи мертвий? щоб нам не обманутися. Ти носиш ім'я. Як важливо не просто носити тільки ім'я, але бути тими, хто є бути настоящими християнами, бути живими для Господа, живими, і провіряти себе о цих всіх признаках, наскільки я живий перед Божим лицем. Чи я вже мертвий, чи я просто обманувся. Чи в мене є жажда до Слова Божого, Чи в мене є дійсно общення з моїм Господом, з моїми братьями, чи я стремлюся? Чи я разом радуюсь з моїми братьями, я разом плачу з моїми братів і сестрами. Дійсно, давайте про. Провіряти. Чи я перемагаю всі скучення в тій боротьбі, яка на мене буває, чи я настояще живий. І тому по всіх цих признаках. Давайте будемо перевіряти себе, наскільки ми є живі перед лицем Господа, і коли прийде Господь, живих забере в небесне царство, духовно живих. Ті, хто є духовно живі, то відуть царство небесне. Читає нужники, поступили, ми йдемо до заключної нашої молитви.